Дональд Трамп на 5% випереджає Джо Байдена в політичному, гіпотетичному, вибачте, матчі-реванші. Про це йдеться в опитуванні The New York Times та Сієнського коледжу. 48% виборців проголосували б за Трампа, якби президентські вибори відбувалися найближчими днями, і кандидатами були він та Байден. Водночас 43% опитаних віддали б свої голоси за Байдена. Опитування також показало, що 65% респондентів вважають, що країна рухається у неправильному напрямку. 24% відповідно навпаки. Нагадаю, Байден та Трамп виграли нещодавні праймеріс у Мічигані, однак 100 тисяч жителів штату проголосували проти чинного американського президента. Це, за даними аналітиків, означає, що виборці підтримують демократичну партію, але не кандидатів, перелічених у бюлетені. І, ймовірно, це є протестом проти дій Байдена щодо війни між Ізраїлем та Хамас. Зараз з нами на зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, вас вітаємо. Також хочу додати до інформації, яку озвучив Вадим, що в безпосередньо в Вашингтоні та окрузі Колумбія суперниця Трампа здобула символічну перемогу. І тут, що цікаво, тут така різниця голосів значна. 63% республіканців проголосували за неї, а за Трампа лише 33. Хоча глобально, зрозуміло, Трамп випереджає навіть Байдена. Тобто Хейлі продовжує боротьбу, сподіваючись, що Трампа не допустять на вибори через його багаточисельні судові справи. Ці вибори – привід для судової системи Сполучених Штатів довести, наскільки вона ідеальна в світі? Ну, система Сполучених Штатів судова не ідеальна, навіть за визнанням самих американців. Ідеального в нашому світі може бути тільки газ, і то в підручнику по фізиці. Там є свої суперечності, і судова система Сполучених Штатів з Верховним судом на чолі, вона завжди вважалася політично ангажованою, тому що, відповідно, суддів призначають президенти з, власне, числа своїх прихильників. Так, вони, як правило, дуже авторитетні юристи, але дуже, якби завжди, діляться судді на лібералів і консерваторів. І в залежності від того, хто домінує в складі цього суду, такі рішення, як правило, ми і очікуємо. Буває так не завжди. Наприклад, Трамп подавав до Верховного суду, коли програв пану Байдену вибори попередні, і Верховний суд його не підтримав, хоча більшість суддів вважалися консерваторами, і, відповідно, теоретично, якби проявили б повну залежність політично, вони мали б проголосувати за рішення на користь Дональда Трампа. Цього не сталося. Цього разу також ми не можемо говорити про те, що очікуємо зняття Трампа з виборів. За визнанням більшості американських юристів, ми розуміємо, що, скоріш за все, рішення буде ухвалено на його користь, але це не означає, що він дійде до кінця як претендент, тому що проти Трампа ще порядка 4 кримінальних справ вже в суді сьогодні знаходиться, і є ряд інших юридичних нюансів, які можуть не дозволити йому відповідно в подальшому претендувати на пост президента Сполучених Штатів Америки. До речі, за визнанням американських політологів, не факт, що пан Джозеф Байден також в підсумку буде боротися за президентське крісло, тому що є версії, що і може бути замість нього висунута, зокрема, Мішель Обама або окремі так. Інші представники демократичної партії. Пане Геннадію, деякі, не хочеться казати радикальні, але досить сміливі прогнози, що взагалі може бути жіноче протистояння на виборах на посаду президента Сполучених Штатів, так, як ви вже згадали, Мішель Обама, і, можливо, Нікі Гейлі, тому що, дійсно, вона зараз все одно зберігає шанси. Ми очікуємо рішення і Верховного суду, яке, очевидно, сьогодні, напевно, буде, і по інших справах. А взагалі, як ви бачите перспективи ось цих судових справ проти Трампа? Тому що, якщо хоча б одна з них буде успішною в плані проти нього, то це буде, прецедент, якого не було, здається, за всю історію Сполучених Штатів. Ну, сам по собі вирок. Уявімо собі критичну ситуацію, коли Трампа засуджують до позбавлення волі і беруть під варту. Це не, відповідно, перешкоджає йому балотуватися на пост президента США. Критичною перепоною є от подібного роду рішення штатів, які сьогодні, власне, переглядаються в Верховному суді. Ми маємо, здається, 3 або 4 на сьогоднішній день рішення, які забороняють вносити Трампа в бюлетені на кокуси і на праймеріс. І якщо Верховний суд підтримує одне з таких рішень судів, тоді
тоді, власне, Дональд Трамп, скоріш за все, власне, не буде претендентом. Але ймовірність цього невелика. Є і інші моменти, в тому числі добровільне зняття своєї кандидатури з балотування. Ну, там ще більш критичні варіанти ми не обговорюємо. Але так чи інакше, ви праві в тому сенсі, що навіть за літо може змінитися дуже суттєво. І ми в підсумку на осінь, ближче до зими, будемо бачити, власне, гонитву абсолютно не тих людей, про яких ми сьогодні з вами говоримо. Тому що Сполучені Штати в цьому контексті, вона система політична досить динамічна. І хто буде претендувати на пост президента, ми поки навіть не уявляємо. Найбільш ймовірно, це Трамп-Байден. Але, власне, можуть бути і сюрпризи з великою ймовірністю. Геннадію, давайте перенесемося тепер до інших країн. Хочемо відразу по кількох пройтися, зважаючи на їхні дії, важливі для України. Росія використовує витік перехопленої розмови високопосадових німецьких офіцерів як частину інформаційної війни для дестабілізації країни. Про це заявив очільник Бундесверу Борис Пісторіус. Нагадаємо, про що йдеться. Російські пропагандистські медіа оприлюднили розшифровку телеконференції, у якій німецькі військові нібито обговорюють постачання крилатих ракет «Таурус» до України. Вони оцінюють можливі цілі для них. Зокрема, Керченський міст у Криму. У Бундесвері визнали факт перехоплення, але зазначили, що Росія могла внести зміни у запис чи текстову розшифровку. Міністр оборони Пісторіус наголосив, що офіцери дійсно обговорювали різні сценарії щодо ракет «Таурус», але це не означає зеленого світла для їх передачі Києву. Пане Геннадію, ну, загалом-то люди, яким гіпотетично мало б бути і запускати ті «Тауруси», логічно, що вони щось обговорюють між собою. Це може стати прецедентом для того, щоб ось так розганяти історію про те, що не варто передавати «Тауруси». Це може вплинути і на світову спільноту, і на подальше рішення німців триматися за свої «Тауруси» і не віддавати їх. Чи це свідчить про слабку захищеність самої Німеччини? Ми ж, коли говорили про навчання українських військових на німецьких полігонах, ми повідомляли про те, і сама Німеччина заявляла про те, що літають якісь незрозумілі безпілотники, скоріше за все російські, але їх не ідентифікують. І нічого з ними зробити не можуть. Оце все не влягає в одну вервечку незахищеності німців? Ну, ви знаєте, в цій історії найбільш дивним є те, що німці дуже швидко визнали, по суті, автентичність цих записів. Я такого просто не пригадую ніколи приблизно. Коли подібного роду зливи з'являються, беруть паузу для дослідження експертного, потім з'ясовують, а де ж стався витік. Але вийти так, щоб в межах декількох днів і сказати, що да, це наші офіцери обговорювали такі достатньо тонкі теми, і це якимось дивом опинилося в російських пропагандистів, і потім ще і наверх сказати про те, що а ми знаємо, що і французи з британцями тут якимось чином допомагають експлуатувати скальпи і інші крилаті ракети. Такого уявити собі, що це сталося випадково, при всьому тому, що я особисто не дуже люблю, верніше, зовсім не люблю різні конспірологічні версії, мені достатньо важко. Тому так, це Росія використовує, вона на сьогодні отримує купу подарунків від західних медіа і урядів. Ми бачили статтю з приводу роботи Центрального розвідувального управління в Україні від New York Times. Там Wall Street Journal також певні такі не дуже позитивні для нас матеріали останнім часом направляє. І дійсно ми існуємо сьогодні в такому достатньо агресивному порядку денному з точки зору медійки в західних державах. І, мабуть, не в останню чергу і наші розвідки, і наші офіційні посадові особи звертали увагу на те, що готується і, можливо, вже проходить певна інформаційна кампанія під проводом, зокрема, російських спеціальних служб, яка спрямована проти західних суспільств і урядів, проти, відповідно, ухвалення наступних рішень про допомогу Україні. Тому ми маємо бути пильні, ми маємо аналізувати ці матеріали і маємо якимось чином їм інформаційно, по суті, заперечувати. Тоді коротке, ну, насправді, британці, до речі, і заперечили. Вони сказали, що, ну, по-перше, Україна сама може використовувати ракети, а по-друге, для чого ви взагалі щось таке говорите за нас? Пане Геннадію, коротке тоді резюме цієї теми, і ще маємо поговорити про ЗАЕС, тому що вже 2 роки росіяни її контролюють. Такі зливи, вони якось впливатимуть на допомогу і в цілому на ситуацію з «Таурусами» чи ні? Чи там позиція Німеччини настільки непробивна, що в принципі особливих змін не буде?
Ну, позиція Німеччини не виглядає такою повністю якби кам'яною, тому що дуже багато політичних сил, ми не говоримо про Шольца, Шольц якраз проти повністю, але він був і проти леопардів. Але от, власне, ці зливи і їх підтвердження, вони скоріше допомагають йому стояти на своїй позиції, тому що він ініціює таким чином дискусію всередині німецького суспільства. Він каже про те, що якщо ми поставимо, ми будемо стороною конфлікту і будемо очікувати ядерні удари в майбутньому зі сторони Російської Федерації, і тому давайте, шановні німці, посидимо тихенько в своїй сторонці і почекаємо, подивимося, як воно буде, допомагаючи Україні, наприклад, в гуманітарному сенсі або постачаючи каски і бронежилети, з чого ми починали 22-й рік насправді. Так. Тому так, Шольц це використовує. Але, звісно, він іще й говорить, що Німеччина найбільше з усіх європейських країн допомагає нашій країні, і це дійсно правда, тому тут якби двостороння така ситуація, багатогранна. Говорячи про АЗС, дійсно, рівно два роки тому окупувала найбільшу атомну електростанцію в Європі. І наскільки я пам'ятаю, нещодавно міністр енергетики України зазначив, що є спроба певним чином, щоб і українські фахівці там працювали, тому що росіяни їх відсторонюють, тому що ті не хочуть брати російські паспорти, і щоб міжнародна спільнота була більш залучена. У нас приблизно 40 секунд на відповідь. Що найближчим часом можна зробити? Лише переговори, тому що все МАГАТЕ нічого не буде робити проти Російської Федерації, бо, по-перше, Росія експлуатує десятки атомних блоків, за якими слідкує МАГАТЕ, і, по-друге, МАГАТЕ працює в структурі ООН, а в ООН, якщо питання безпеки будь-які, в будь-якому, якби, в будь-якій проекції піднімаються, в підсумку це Рада безпеки ООН, там механізм так влаштований. І тому це все не закінчиться, поки не буде інакша система міжнародної безпеки в цілому, про що говорить, зокрема, і наша влада, коментуючи, власне, наш мирний план. Так, дякую, пане Геннадію, за лаконічність. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, щойно був наживо.